На даний момент хворий має наступний діагноз – політравма, поєднана травма, закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, забій органів грудної клітини, відкритий перелом кісток правої гомілки зі зміщенням, забій нарвання рани тулуба, лівої здухвинної ділянки, лівобічний гемартроз лівого колінного суглобу, перелом плеснових кісток правої стопи зі зміщенням. Прогнози поки що говорити рано, ще у хворого спостерігається перший період травматичної хвороби, тому всі наші заходи будуть спрямовані на подальшу стабілізацію хворого. За частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України за порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами.